Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! В последнем видео о вибрациях определенных состояний человека и о 5 стадиях развития сознания живого существа на Земле мы назвали стадии развития сознания у всех участников этой великолепной игры на Земле. Ну а теперь давайте разберемся с важной составляющей нашего характера, который формируется благодаря пище, в которую входят вот многие виды сознаний, о которых мы говорили. Только мы не микро- и макроэлементы, мы не витамины и не аминокислоты, как это модно уже было много лет утверждать, и сейчас такая мода на это, мы едим микро-макроэлементы. Нет, мы это не едим, а мы питаемся энергиями для своей психики, для четкой работы психических функций тела. Химическим составом в нашем теле управляет ум, а ум состоит из характера. Из характера, а не из микро-макроэлементов. Какая часть характера не имеет психической энергии, та и страдает. Поэтому человек пополняет свою психическую энергию через вкус. Давайте вспомним, каждый был в таком состоянии, когда очень хочется какой-то определенный продукт. Очень, просто не могу. Вот через не могу хочется съесть какой-то продукт. И теперь мы понимаем, что этот определенный вкус, и у него есть своя определенная энергия, и нам хочется получить эту энергию, а не какие-то микро-макроэлементы или витамины. Вот каким образом наше тело определяет, в каком продукте есть нужная энергия, пока это для меня загадка. На том уровне пока что я изучаю этот вопрос, пока вот такое состояние. Но я теперь понимаю, что вкус – это очень важная определенная энергия. Но из того, что мне уже удалось узнать, знаю точно, что люди, которые питаются благостными продуктами, они имеют добрый, легкий, веселый характер. Поэтому давайте начнем с благостных продуктов, которые дают наш характер добрым и дают нам высокие вибрации счастья. Но прежде всего сделаю небольшое отступление. Мои видео не носят рекламного характера. Мы никого не убеждаем и не уговариваем что-либо есть или не есть, или от чего-то отказываться, или что-то обязательно включать в свое меню. У каждого свой путь осознания себя, и питание в некоторой степени помогает этот путь пройти легче. Мы в этом убедились на своем опыте, и мы будем еще об этом говорить позже. А теперь приступим к продуктам благостным. В первую очередь надо назвать продукты с чистой энергией любви. Это 2 вида молока. Вот вы сейчас услышали 2 вида молока и думаете, это, наверное, молоко коровы и козы или еще какой-то. Каждый, кто занимается крупным рогатым скотом, кто-то верблюжье молоко вспомнит. Вот я тоже, когда услышала от наших наставников, что есть 2 благостных продукта любви, это 2 молока, тоже таким образом призадумалась. Ну что ж, давайте сначала с коровой разберемся. У коровы молоко создается под влиянием энергии любви Луны. Именно Луна отвечает за любовь на Земле. В ней женская, материнская энергия. Ну а второй вид молока, мы очень многие о нем знаем, только не знаем, что это молоко. Это молоко пчел, это мед. Да, это молоко, которое пчелки создают из пыльцы, из нектара цветов. А цветы раскрываются при солнышке и при этом получают мужскую энергию любви. А растения растут, потому что они получают энергию Луны. И еще материнская энергия. Получается, что мед – это синтез мужской и женской материнской энергии любви.
Это энергия пчел, которые творят настоящее чудо на Земле. Энергия любви, с помощью пчел мы получаем вот этот удивительный благостный продукт. Эти продукты имеют самую высокую энергию благости, поэтому не все могут есть эти продукты любви. Если низкие вибрации, то эти продукты не идут. И многие говорят о том, что вот не могут молоко свежее есть, мед не идет. Именно такие продукты не идут в напряженных людях, потому что именно высокие вибрации у напряженных людях трудно перевариваются. Поэтому эти два молока нужно есть вечером, и то понемножку. Берем ложку меда, отправляем осознанно, с благодарностью пчелкам вначале, потому что берем с меда, начинаем, поблагодарили пчелок, кладем в рот мед и запиваем горячим молоком, не кипяченым, а просто вот таким, как можете пить. И при этом благодарим и корову, посланную Всевышним людям для получения энергии, благости, радости и счастья, и пчелок, которые тоже дарят вот эту великолепную энергию. Кстати, эти два вида молока питают тонкие ткани мозга. Слушайтесь, два вида молока питают тонкие ткани мозга. И их еще, кстати, называют жидкой религией. И если не пить эти два вида молока, то мозг, конечно же, будет иссушиваться, и ткани его будут сухие, и, естественно, мозг не сможет выполнять полностью все свои функции. И еще очень важная информация о коровах из Вед. Коровы созданы Всевышним специально для человека. Эти животные накапливают карму на протяжении своей жизни. Вот это единственное животное, крупный рогатый скот, как называют, вот корова на протяжении своей жизни накапливает карму. Остальные не имеют кармы. Человек имеет. И только коровы имеют карму и получают ее на протяжении своей жизни. И после тела корова, то есть душа коровы, получает в следующей жизни человеческое тело. Представляете, насколько мы должны понимать это? Если корову не убивать на мясо, то на земле воплощается человек счастливый, несущий радость и гармонию на планете. Представляете, сколько бы воплотилось таких людей, счастливых и радостных, ну а сколько сейчас воплотилось на земле людей, которые в теле коров, и их сородичи были отправлены на убой, на бойню. В Ведах есть такая мысль, послание человечеству. Пока люди будут содержать бойни и есть мясо животных, их всегда будут преследовать войны и эпидемии. Есть над чем задуматься и осознать, что уничтожение крупного рогатого скота – это путь к самоуничтожению человечества. Кстати, в Индии корову никогда не убивают. Уже старенькая корова, пускают, она все время ходит, бродит, и когда она становится совсем старой и умирает, ее сжигают. Сжигают точно как человека, для того, чтобы она уже воплотилась в теле человека, и этот человек жил нормально, хорошей жизнью, не имел вот этой страшной кармы, которую имеют карму убитые животные или те, кто убивает. Осознать вот это нам придется, а другого пути просто нет. И радует, что такое осознание появилось и появляется, пока у десятков, сотен людей, которые сохраняют, берегут коров и ее сородичей. В одной из областей Украины энтузиасты-волонтеры сейчас создают экологическое, природное, естественное пространство, где собирают, выкупают у людей коров, у тех, кто собирается их отправить под нож или просто уже не может за ними смотреть, выкупают эти коровы и собирают в стадо. Животные живут в одном стаде и пасутся под открытым небом.
Для зимнего содержания построены вот такие специальные помещения, новые современные помещения, теплые. Корова себя здесь нормально чувствует. И вот в этом месте рядышком, это целый комплекс, строится реабилитационный центр для тех людей, у кого нарушена психика, у кого нет здоровья психического. И здесь люди в уединении с природой восстанавливают свои психические расстройства, общаются с коровами, их телятками, пьют молоко, другие молочные продукты едят и находятся в этой энергии, гармонии, мира и восстанавливают свое психическое здоровье. И таким образом, видите, сохраняются и животные, коровы, которые просто интенсивно уничтожались последние годы, последние десятилетия, просто под нож все уходило. Вот это КРС, как они называют. И при этом, при восстановлении животных, оздоравливаться будут люди. Завершим рассказ о корове выдержкой из вет. Корова для человека – это одна из 7 матерей. Есть 7 матерей, мы когда-то будем об этом говорить. Так вот, одна из 7 матерей является для человека корова. А маму надо беречь. Она дарит жизнь, дарит энергию жизни, дарит благость и любовь. Знаю, что спросите о магазинном молоке. Да, это мертвое молоко. Оно обработано ешками, которые используются для долгого хранения различных сущностей. Не хочу даже называть, что это делает эти ешки. Мы вот, кстати, провели опыт с пакетированным молоком. Хранили в хозяйственном помещении, не в холодильнике, а просто в хозяйственном помещении, где летом очень тоже жарко. В течение года часть пакетиков, несколько пакетиков, и 1,5 года нам хватило энергии для того, чтобы наблюдать 1,5 года. Открыли это молоко, а оно не прокисло. Представляете себе, что там добавлено, насыпано, что это молоко имеет белый цвет и даже запах молока, но не портится. Думала еще сегодня раскрыть тему о первом уровне сознания, о тех, кто относится к этому первому уровню, но слишком много информации только о 2 благостных и самых сильных продуктах, несущих высокие вибрации счастья, радости и благости. Тем более, что хочу напомнить, что мы покупаем свежее молоко, сами пьем, и один раз весной после посадки рассады поливаем ее теплой водой, добавляя в нее молоко. На 10 литров, напомню, нужно всего 300 миллилитров, чуть-чуть больше половины стакана молока. И под каждое растение, размешали, под каждое растение поливаем по пару литров этого чудодейственного напитка. Мы это делаем, потому что за 13-летний период жизни с нашей коровой-кормилицей Майкой методом проб мы пришли к интересным результатам. В течение сезона часть овощных растений получали напиток, воду с помытого ведра после процеживания молока. Вот я мыла ведро и стирала марлечку просто в теплой воде. И вот это ведро, все это содержимое после вымывания я выливала под растения помидоров, перца и огурцов. Ряды так были посажены, что вот только с одной стороны рядом несколько растений помидоров, перца, огурцов получали именно вот эту воду. Эти растения как раз находились ближе к тому месту, где мне было удобно поливать. А вот те растения, что росли подальше, им не доставалось этой интересной, чудной воды. И что интересно, эти овощи, которые получали воду, которую я все вот мыла ведро и мыла марлю, они росли словно на дрожжах, формируя крупные плоды. Растения были здоровые, такие красивые, зеленые, пышные. И вкус у них тоже был очень вкус, такой сладкий. Помидоры были сладкие, огурчики ароматные, вкусные. Перец тоже так рос хорошо. Поэтому мы теперь используем этот опыт. Но мы не постоянно поливаем, а делаем один полив.
для высаженной рассады. Делаем это в теплицах, на улице, и на улице, конечно, и когда арбузы и дыни высаживаем, то тоже делаем вот этот первый полив именно для рассады. Выращиваем только урожайные сорта или гибриды, и поэтому не гонимся за количеством, нам достаточно покупать несколько бутылок этого молока и вот один раз полить наши растения молочным вот этим напитком. Но вот только сейчас пришло понимание у нас, что энергия молока коровы несет мощный старт растениям и запускает его на полную мощь своей энергии любви. Да, там немного совсем молока, но эта энергия, энергия любви Творца, она настолько велика, энергия любви Творца через молоко коровы очень сильная, и нужно ее использовать, и мы используем. И хотя все растения на Земле живут во сне без сновидений, и их разум спит, но энергия молока им помогает благоприятно разбиваться через корни. Корни у них голова, и вот они воспринимают вот это прекрасное, чудодейственное молоко, энергию этого молока и развиваются лучше. Что ж, в следующем видео мы расскажем о растениях, которые дарят нам разные энергии, от благости до низких вибраций. А на этом завершаем сегодняшний выпуск. Всех вам благ, будьте здоровы і щасливі! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! В нещодавніх відео про вібрації певного стану людини і про 5 стадій розвитку свідомості живих сутностей на Землі ми назвали всі групи сутностей і що відноситься до цих груп. А тепер давайте розберемося з важливою складовою нашого характеру, який формується з допомогою їжі, тому що частина цих сутностей саме для нас створена Творцем, і ми використовуємо їх в їжі. Ми те, що ми їмо. Пам'ятаєте, дуже часто така фраза є «ми те, що ми їмо». Тільки ми їмо не мікро-макроелементи, вітаміни, амінокислоти, як це зараз дуже популярно серед населення Землі. А ми хочемо саме з'їсти те, що нам потрібно на даний момент для нашої психіки, для нормальної роботи психічних функцій нашого тіла. Хімічним складом, до речі, нашого тіла керує розум, а розум складається з певного характеру. Яка частина характеру не має психічної енергії, така частина і призводить людину до страждання. От згадайте себе, коли щось сильно-сильно хочеться щось з'їсти, от таке сильно смачне, і от його немає, і ти шукаєш, купуєш, і обов'язково хочеться саме зараз це з'їсти. І це нам цю інформацію передає розум. Розум передає, що необхідно тілу, визначає, який саме продукт певного характеру треба зараз тілу. І передає цю інформацію розуму, причому не тільки тілу, а психічному стану тіла. А розум вже й шукає ті продукти, з яких саме цю психічну енергію раніше отримувало тіло. У кожного смаку є своя певна енергія. Для мене поки ця інформація не до кінця зрозуміла, як це смак має енергію. Хоча душею почуваю, що це так. Дуже цікавий божественний механізм закладений у визначенні смаку певної психічної енергії. Але з того, що на сьогодні вже знаю, мені відомо, що люди, які мають в харчуванні благосні продукти, вони добрі, веселі, щирі і мають високі вібрації радості та щастя. Тому давайте розпочнемо аналіз благосних продуктів, які формують добрий характер у людини.
Але насамперед хочу сказати, що мої відео не носять рекламного характеру. Ми нікого ні в чому не переконуємо і не запрошуємо в якісь організації та не змушуємо щось їсти, а від чогось відмовитися. У кожного свій шлях до усвідомлення, до розуміння, хто ти є насправді. Хоча їжа теж має велике значення для розвитку свідомості, і ми про це ще будемо розказувати. Назвемо сьогодні продукти з чистою енергією любові. Це 2 види молока. Ви, коли почули про 2 види молока, так зі мною було, я ж думала, що це за види молока. Це може корова, може коза, а може десь в інших місцевостях, країнах, це може бути верблюд. Думаю, що ж, то якщо і верблюд, то тут 3 види молока, та ще й вівці дають теж молоко. Думаю, їх більше. Чому все-таки 2 види молока? Давайте розпочнемо з першого виду молока. Це молоко корови, яке утворюється під дією любові місяця. Саме місяць більшою мірою відповідає за любов. В любові жіноча материнська енергія. І корова передає цю енергію з допомогою молока від Всевишнього. Другий вид молока – це молоко бджіл, це мед. Мед – це молоко бджіл. Пасічники також збирають і бджолине молочко, і ті, хто знаються в цьому, вони знають. У нас теж були бджоли, і ми знаємо, що це за молочко, для чого воно потрібне для сім'ї бджіл. Але для своїх сімей бджілки створюють не тільки це молочко для маленьких бджілок, а вони створюють для сім'ї мед. Ну і людина теж використовує цей мед. І це теж молоко. І нам, людям, теж дістається цей благосний продукт любові. І ця любов формується завдяки 2 енергій – чоловічої та жіночої енергії любові. Ось дивіться, нектар та пилок з квіток – це сонячна чоловіча енергія любові. Рослина для зростання використовує місячну, жіночу енергію, материнську енергію любові. Отож, в молоці, в меді бджілок гармонійне поєднання 2 видів любові – від сонця та від місяця, від обох світил, через які Всевишній передає енергію любові. Мед – це справжнє чудо, молоко на землі. Молоко від корови та всі молочні продукти і молоко-мед від пчілок мають саму високу енергію благості. Тому не всі люди можуть їсти, пити ці продукти. У людей напружених, з низькою вібрацією, молоко та мед дуже важко перетравлюються. Тому ці 2 молока в невеликій кількості треба включати в свій раціон в меню саме ввечері. Потрошечки, небагато його використовувати, але треба для того, щоб змінити свій характер, свою психіку. Треба налаштуватися на хвилю подяки корові та бджілкам за благость і спочатку в рот покласти ложку меду і зразу ж запити гарячим молоком, але не кипячим, а ось таким молоком, яке можна пити. При цьому треба у своїй уяві мати образ корови матері та бджіл, які є посланцями Всевишнього на землі для отримання енергії радості, щастя, здоров'я і благості. До речі, ці 2 види молока живлять тонкі тканини мозку людини. Тонкі тканини мозку людини. І це молоко ще називають рідкою релігією від Творця. Ось чому в Індії корову ніколи не ріжуть, не вбивають. Коли корова стає старою, її не вбивають, а чекають, коли вона помре своєї смерті. Вони просто ходять по вулиці, ці корови, і десь пасуться, і доходять до того часу, коли їх кінець приходить. Після цього люди, індуси, її спалюють. Чому?
А зараз дізнаємося і про це. І це дуже важливо знати. Не варять її 10 днів, а просто спалюють. Так от, чому це так робиться? У Ведах розказується, що корова створена Всевишнім спеціально для взаємодії з людиною. Ці тварини – єдині тварини на землі, що накопичують карму протягом свого життя. Тільки вслухайтесь, людина має карму, і корова накопичує карму, щоб втілитися в наступному житті людиною. Залишивши тіло в кінці свого життя, корова в наступне життя приходить на землю в тілі людини. І у них дуже високий рівень свідомості. У корів дуже високий рівень свідомості. Якщо корову не вбивати на м'ясо, то на землі втілюється щаслива людина, яка несе енергію радості та гармонії на планету. Уявляєте, скільки зараз на землі ходить людей, які жили в тілах коров і були відправлені на забій? Дуже багато. У Ведах записана така думка послання людству. Поки люди будуть створювати бійні і їсти м'ясо тварин, їх будуть весь час переслідувати війни та епідемії. І ми це бачимо зараз вже в результаті своїх дій. Є над чим задуматися і усвідомити, що вбивство великої рогатої худоби – це шлях до самоліквідації людства. Прийдеться це усвідомити. Треба включати свій розум, свою свідомість. Мене радує той факт, що людей, які вже просипаються, стає таких людей все більше і більше. Поки нас десятки, сотні, які з повагою ставляться до корови, до бджіл і інших сутностей, які створені для допомоги саме людям. Є вже дуже цікаві приклади зміненої свідомості людей. Ось один з них. В одній із областей України знайшлися ентузіасти, волонтери, які мають високий рівень свідомості. І вони створюють екологічне природне середовище, куди збирають корови, викуповують їх у людей, які хочуть просто продати, не можуть за ними дивитися, або хочуть відправити на бійню. Вони викуповують і ці корови збирають в окремому місці, в одному стаді. Тварини пасуться під відкритим небом. Тут ліс, тут трава. Взимку ці тварини знаходяться в побудованих теплих приміщеннях. І в цьому місці, тут же поруч, будується реабілітаційний центр для тих людей, у кого є розлади у психіці, розлади з психікою. Люди в енергіях природи будуть відновлювати свою розбиту психіку, будуть спілкуватися з коровами, їх телятами, пити живе молоко любові та їсти інші молочні продукти, бо в них така ж енергія. Тут і пасіка поруч буде. Ось таким чином будуть збережені для майбутніх поколінь тварини, корови, і люди стануть спокійними, гармонійними, перейдуть з низьких вібрацій на більш високі. Завершу розповідь про корову ще однією інформацією з Вед. Дуже мене це теж так збентежило. Так от, корова для людини – це одна із 7 мам, які дають життя. Це теж матір. А матір треба берегти. Вона дарує життя, дає енергію благості для щасливого життя. Знаю, що запитаєте про магазини молоко. Обов'язково скажу так, це мертве молоко, там немає благості. Воно оброблене різними єшками, які використовуються для довгого зберігання певних сутностей. Не будемо їх називати. Ми провели дослід з молоком з пакетів. Дуже цікавий дослід. Зберігали пакети не в холодильнику, а в господарчому приміщенні протягом декілька пакетів було, 1 рік зберігали, та 1,5 року. Відкрили ці пакети, а молоко в них так і не прокисло.
насправді ніби й був білий колір. Уявляєте, що туди треба долити чи досипати, щоб рідина мала білий колір, навіть запах молока і не зіпсувалася. Задумайтесь над цим. Планувала сьогодні ще розказати про перший рівень свідомості, хто відноситься до цього рівня свідомості без сновидінь, але дуже багато інформації про ці два важливих продукти, які несуть в собі вібрації щастя, радості, любові та благості. Тим паче, що хочу ще нагадати вам наш спосіб використання свіжого молока. Так, ми свіже молоко купуємо в людей, які тримають корів на своїй фермі, там чисто, там з любов'ю до корів відносяться. Ми цих людей знаємо, вони пасуться і їх годують дуже гарними кормами, свіжими кормами. І самі люди дуже спокійні, добрі. І ми з задоволенням купуємо в них і молоко, і сметану, йогурт, і сир, бринзу, і інші молочні продукти. Так от, кожної весни ми використовуємо свіже молоко для першого поливу після посадки розсади. Для цього у відро наливаємо 10 літрів теплої води і туди заливаємо всього 300 мл свіжого молока. Це трохи більше половини склянки, великої склянки. Під кожну висаджену рослину виливаємо по 2 літри цього чудодійного розчину. Ми так робимо, тому що за 13 років утримання нашої корови-годувальниці, годувальниці нашої сім'ї, її називали Майка, так от ми отримали дуже добрий, позитивний досвід. Протягом весняно-літнього сезону під частину овочевих рослин я виливала воду з помитого відра та з випраної марлі, тепла водичка була, і після проціжування молока я це все вимивала і виливала під рослини цю водичку. У нас росли декілька грядок, були посаджені помідори, перці та огірків. І ось з цієї сторони, де мені було добре виливати саме цю воду, я цю білу молочну воду виливала під рослинки, і ці рослини росли як на дріжджах. Інші рослини теж поливалися, але там була чиста вода. І тут рослини росли дуже швидко, скоріше розвивались, були смачними плоди. Врожайність була в декілька разів більшою, ніж на рослинах, які росли без молочних поливів. Рослини були здоровими та гарними. Тому зараз ми продовжуємо цей спосіб поливу, але використовуємо молочний розчин тільки один раз при першому поливі розсади після посадки в ґрунт. Тільки при вивченні вед прийшло розуміння, що молоко несе рослинам важливу енергію благості, енергію любові, енергію для зростання ще під час старту. І далі рослини гарно розвиваються і видають багаті врожаї плодів. Хоча всі рослини на землі живуть у сні без сновидінь, їх розум спить, але енергія любові молока стимулює їх до розвитку, для зростання і для формування багатого врожаю плодів. На сьогодні все. В наступному відео будемо говорити про рослини, що створюють для нашого характеру високі вібрації благості та інші вібрації більш низькі. Але це буде вже в наступному відео. А сьогодні на все добре вам, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.